А отже, давайте знайомитися. Це експерт з урбаністики Ірина Пивовар. Доброго ранку. Доброго ранку. Традиційне питання для всіх гостей. Як ваш настрій зранку? Як ви себе почуваєте? Сьогодні прокинутись довелося рано. Рано, але гляньте, яке сонце гарне було, тому це приємно. Там сонце, да? Сонце. Треба хоч іноді з студії виходити. Треба хоч іноді дивитися хоч у вікно, щоб знати, там сонце чи не сонце. Так, ну що ж, урбаністика. Таке досить незвичайне, я б сказав би, екзотичне, мабуть, слово для слухачів і для нас, і, я гадаю, для всіх глядачів телеканалу «Центральний». Хотілося б дізнатися, якими темами опікується, які питання вирішує. Що це взагалі таке, з чим його їдять? Насправді, можливо, так, для глядачів не зовсім звичне слово, але урбаністика існує вже, мабуть, в тому виді, який має на сьогодні років 100. Взагалі, урбаністика – це дисципліна, в якій спеціалісти намагаються створити ідеальне місто. Ідеальне місто – це, значить, місто, в якому кожній людині, кожному мешканцю комфортно. Комфортно відпочивати, комфортно працювати, комфортно їздити на роботу, комфортно повертатися з роботи, коли він себе почуває добре в усіх своїх якихось життєвих проявах. А базисно урбаністика, вона відштовхується від містобудування та архітектури. Це такі початкові теми урбаністики, але насправді урбаністи досліджують всі міські зв'язки. Це означає, що дуже багато соціологічних питань підіймається, питання екології, і також економічні питання. Розвиток економічних міст – це також частина урбаністики. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь були в такому місці, яке от пристосовано для людей, воно зручне для людей у всьому, всіх відношеннях, які є? Тому що про наше місто я не можу цього сказати. На жаль, що воно прям таке урбаністичне. Ну, насправді, так, звичайно, ми дуже любимо порівнювати наші міста, які нібито гірші з містами Європи, наприклад. Дехто любить Америку або Азію, тому що, якщо ми говоримо про комфортність і створення, наприклад, зелених міст, то ці такі дуже гарні, яскраві приклади, які має Сингапур, коли такі великі багатоповерхівки, і вони повністю в зелені. Такі приклади є також в Італії, деякі проєкти, дизайн. Італійці, здається, в Мілані вони створили проєкт, якраз такий оцей зелений будинок ліс, де вони на фасаді висадили дерева. І причому кажуть, що цей проєкт буде розвиватися і будуть його втілювати по всій Європі. Ну, сподіваємося, що так і буде. І сподіваємося, що і в нас такі проєкти згодом з'являться. І це насправді все дуже класно. І це такі початкові моменти того, як це може розвиватися з комфортом для людини, так, щоб людина майбутнього відчувала себе не відірвано від природи, тому що ви знаєте, що зараз у нас все дуже так сильно автоматизується, міста розширюються, а землі стає менше, будівель стає навколо більше, людині якось важко себе знайти в цьому просторі. Але насправді, якщо казати, що є найкращим, що є найгіршим, так не можна. Дуже сильно все залежить від того, які люди живуть. Це більше молоді чи це більше людей похилого віку. Це місто більш все ж таки індустріальне, тому що ми знаємо, так, зараз вже постіндустріальний у нас період, зараз більше розвинута економіка знань, але тим паче, все-таки у кожного місцевості, у кожного міста це є своя особлива специфіка. Місце комфортне – це, звичайно, те місце вперше, яке, в якому зручно пересуватися і в якому зручно дихати свіжим повітрям, в якому добре ти себе почуваєш, коли знаєш, що тобі є де відпочити. Але такі, якщо ми говоримо про загальні грані, це місце, в якому люди, наприклад, які обмежені мобільно, або інваліди, або, наприклад, мама з візочком, вона завжди, коли йде по вулиці, їй комфортно, немає бордюрів, немає зон, де транспорт занадто близько до пішоходів, або немає таких зон, що коли вона не може з одного кварталу міста перейти до іншого пішки, тому що там велика естакада і абсолютно немає ніякого зв'язка. Це якісь базисні речі, які повинні бути в кожному місті. А все інше, це вже мають створювати
містяни і розуміти, що для них ближче і що для них важливіше. От я, наприклад, я зараз буду знову хизуватися своєю відпусткою останньою, коли я був у столиці Білорусі, у Мінську. От мені чомусь здається, що там місто, яке спеціально створено для пішоходів і людей, які займаються активним спортом, тобто ролики, велосипеди, дуже широкі вулиці. Ніде немає такого місця, де б скажімо так, пішохідна зона закінчувалася бордюром, що треба стрибати. Переходи через вулиці, через проїжджі частини, завжди це маленький такий невеличкий пандус, зручний з'їзд. В будь-якому районі міста знаходиться велодоріжка, причому в два напрямки, дві полоси і розділена подвійною смугою. Ну, досить комфортно і цікаво. У нас в Полтаві, на жаль, є велодоріжки, але їх не так багато, як хотілося. От, ну, це таке. Так, ми говорили про те, що урбаністика займається от просторовими питаннями. Ви торкнулися ще теми економіки. До чого тут економіка? Ну, економіка, дивіться, в першу чергу це щодо урбаністики, і якщо говорити про наше місто, тому що все ж таки ми з вами живемо в місті Полтава, і для мене, як для спеціаліста з урбаністики в місті Полтава, важливо, що можна зробити у нас. А у урбаністів є таке розуміння, як так звані браунфілди. Браунфілди – це занедбані промислові території, які зараз не використовуються. Ви знаєте, в нас є певна кількість заводів, які вже не працюють багато років. І як ми вже сказали, ми вже відійшли світ, не лише ми, а світ відійшов від промислової економіки в такому масштабному розумінні. І вже ці всі великі площі, вони ніколи не знадобляться для виробництва надалі. Тобто їх треба переформувати. В той же час світ зараз живе такими тенденціями, що дуже сильно розвиваються креативні індустрії. І креативні індустрії, вони мають значну частку створення додаткової вартості в економіці. І для того, щоб ці креативні індустрії з'являлися в нашому місті, їм в першу чергу потрібна локація для цього. Тому що креативні індустрії, вони потребують дуже часто не просто офісних приміщень, а дещо більшої, дещо ширшої площі, яка може змінювати формати, яка придатна для того, щоб приймати велику кількість людей, тому що це можуть бути і виставки, і перформанси, арт-майданчики, так. І у всьому світі для таких креативних індустрій вже давно надано так звані ревіталізовані, відновлені території саме промислових колишніх будівель. І от як один з таких прикладів, якщо наша міська влада знайде можливість ці території переформатувати, тому що дуже складний технічний, юридичний процес для цього. Це вимагає зусиль. І підготувати такі майданчики для подібних бізнесів, для подібних індустрій, вони, звичайно, почнуть з'являтися в нашому місті більш активно, розвиватися, створювати кластери. І це буде для нашої економіки значним поштовхом. Знову ж таки, повертаючись до Мінська, там є такий велика промзона, колишня промзона, там декілька заводів одразу раніше знаходились. Зараз всі ці площі якраз таки віддані під арт-майданчики, арт-кафе і все інше. І насправді там дуже багато молоді і дуже багато туристів. Тому якщо дійсно створювати такі арт-платформи, арт-майданчики, давати можливість людям якось творчо реалізуватися, тому що там, наприклад, і стіни розписані графіті, і дуже багато кафе, постійно якісь концерти. Як люблять казати, знаєш, молодіжний сленг зараз використаю, постійна двіжуха. І насправді дуже багато туристів, і це приносить гроші у бюджет міста. Так, ви абсолютно праві. Мені дуже приємно взагалі, що ви звертаєтеся до Мінська, як до прикладу. Тому що я обожнюю Мінськ, я обожнюю Білорусію. Це у нас такі якісь там трохи забобонні є теми щодо її історії, щодо більшої схильності до історії інших країн. Але на сьогодні Білорусі справді робить дуже багато для осучаснення себе. І, ну, десь ми програємо. Програємо навіть в тому, що ви кажете,
в них є такі приклади. У нас лише в Івано-Франківську є приклад промприладу, коли в центрі міста частина території великою групою активістів була перетворена в подібний майданчик. Також мені приємно було, що ви говорили про інфраструктуру Мінська і так далі. Але, бачите, знову ж, залежить від території, залежить від міста. У Мінська, якщо ми на нього подивимося з точки зору урбаністики, є невеликий мінус, а може великий, це все дуже філософське таке питання. Урбаністи, вони за місто коротких шляхів, коли ти можеш переміщатися пішки від дому до роботи. Це значить, що бізнес-центри, вони не створюються далеко, а твої робочі місця десь створюються, офісні приміщення, комерційні поруч з своїм житлом. За Мінськом поки що такого не можна сказати, якщо ми так подивимося на якісь їх такі процеси того, як люди пересуваються, але ця ситуація може в них змінитися. І вже змінюється. І вже у кожному мікрорайоні є свій фітнес-центр, бізнес-центр і все інше. Навіть там на якійсь окраїні. Зараз, до речі, там нова програма для будівництва житла для багатодітних сімей, коли будуються цілі мікрорайони і віддаються спеціально для заселення ось такими сім'ями. І там вже будується і школа, і садочок, і торговий центр. Так, соціальна інфраструктура. Це те, що не вистачає нам дуже сильно і в нашому місті. Є намагання все-таки створювати таку більш замкнуту систему, що коли будується звичайний житловий будинок, а здебільшого, коли це не просто один окремий, а цілий житловий квартал, щоб будівельники також створювали там і школу, і дитячий садочок. Але це дуже коштовна річ, і, на жаль, інвестори не охочі поки що на це. Ну і, наскільки знаю, мікрорайон Садовий у нас наближається до цього, там створений дитсадочок так, для цілого мікрорайончику. А ось взяти ту ж Леваду, на якій я проживаю, так, там нові будинки зводяться просто як гриби. Місць у садочках, у школах не вистачає, другі зміни, тому що нові будинки – це зазвичай молоді сім'ї з дітьми, для яких, на жаль, немає місця. Хотілося б, щоб у нас інфраструктура ця розвивалася. Хотіла запитати, урбаністика стосується тільки індустріальної частини міста і благоустрою, чи рекреаційних зон також? Ні, звичайно, рекреаційних зон також. Багато уваги приділяється урбаністами і до створення громадських просторів, відкритих громадських просторів. Це те, що і зелені зони, такі як парки, прирічкові території, створення маршрутів по місту, коли ти на велосипеді можеш рухатися весь час в тіні, тобто в зеленій зоні. І також це створення, наприклад, багатофункціонального спортивного комплексу для молоді. Це також тема урбаністики. А визначення цього місця, воно дуже сильно також базується на прогнозуванні. Правильні урбаністи мають аналізувати ситуацію того, що є в місті, мають аналізувати тенденції і розуміти, що нас очікує за 10-15 років, а то навіть і більше. І для цього, маючи правильні прогнози і правильно трактуючи ці прогнози, ми вже можемо вибирати місця, де розміщувати ті чи інші споруди, ті чи інші будівлі, інфраструктуру, призначення цієї інфраструктури. Але, звичайно, у нас зараз, хоча здається, що кожного разу, якщо відбувається якась акція, якась подія, ми відкриваємо дитячий майданчик. Здавалося б, ми вже закінчили цю тему, ну, начебто вже достатньо. Але досі, якщо є якесь питання, немає де гуляти з дітьми, давайте майданчик. Тобто ще навіть банально на це є дефіцит. А наступним кроком іде створення площадок для молоді 15, 16, 17 років, їм насправді ніде себе подіти. Тому так, урбаністика – це про це теж. Я вам більше скажу, навіть у нас немає спеціалізованих місць для вигула собак. Вже одне є. Одне лише, але воно ще досі не функціонує. Мені здається, все-таки відкрили, ні? Не відкрили досі. Там досі вирішуються якісь питання, пов'язані з документами і з мешканцями. Воно є, воно збудовано, воно вже готово до функціонування, але поки що воно закрите. Мене турбує наша одна така рекреаційна зона, так звана, це наше співоче поле.
Ну, це взагалі ахіллесова п'ята, мені здається, нашого міста. Ми говоримо про комфортне, зручне місто для містян та для людей, які тут проживають. І ці концерти на площі біля театру Гоголя, поряд житлові будинки. Так. Звісно, це не комфортно ні для літніх людей, ні для маленьких дітей, та й взагалі ні для кого, хто завтра йде на роботу. Так? У нас є прекрасна рекреаційна зона, де можна це відбувати всі заходи і нікому не заважати, і яка буде вміщувати просто здорову велику кількість людей. Я тобі скажу, на прикладі, я просто так на емоціях зараз. На прикладі Європи, вони взагалі ось такі місця масових скупчень людей, там ті ж самі клуби чи ще щось, вони роблять за межами міста. Тобто є величезний ангар, його вже переробляють під якийсь клуб, куди приїжджають люди, вони відпочивають і нікому не заважають. Ну ось наше співоче поле, мені здається, воно нікому ніколи не заважало. Я задоволенням, коли був ще зовсім там хлопчиком, да? Коли я був молодим і юним, я задоволенням ходив. Да, і красиво. Я ходив на співоче поле, дійсно. Є така проблема. Така проблема є. І насправді місто розуміє, що початкову територію парку Перемоги, частиною якої є співоче поле, вже давно треба відновлювати, її треба переробляти. Насправді в нас є проєкт «Полтава-2030», який минулого року провів конкурс архітектурних ідей саме для ревіталізації парку Перемога. І потім частина цих ідей, які були запропоновані групами архітекторів та проєктантів, вони були перенесені до основного проєкту з відновлення парку Перемога. Але, як завжди, у нас брак коштів. Ви знаєте, у нас змінюється певним чином влада, у нас змінюються постійно пріоритети. Сталість – це не риса нашого міста, на жаль, на сьогодні. І навіть я хочу сказати, що про той майданчик, який ви згадували для собак, він був в цьому проєкті ревіталізації. Там є багато щодо поліпшення дитячих майданчиків, розваг, гірок, території для літніх людей, але там немає співочого поля, я вам скажу чесно, тому що це має бути окремий складний проєкт, окреме проєктування. А це саме співоче поле, його відновлення, воно є дуже коштовним і в порівнянні з усім парком воно не може бути реалізовано разом. На жаль, на нього не треба шукати окремих інвесторів і сподіваємося, що колись до цього також дійде. Але, чесно кажучи, на сьогодні місто не в смозі. Ну, насправді, от проблема... Контраспонсперу, як казала Леся Українка, без надії сподіваюся. Я можу сказати одне, що, в принципі, достатньо було просто підтримувати його в більш-менш належному стані, аби зараз не відновлювати. Ну, мені чомусь так здається. Це складне філософське питання, для кого потрібен окремий ефір Андрію. Тож, дякуємо вам, що ви завітали до нас і підняли таку важливу тему урбаністики. І, сподіваюся, нашим глядачам також було цікаво. І зараз ви можете побажати щось від себе для них. На цю камеру, будь ласка. Ну, глядачам я можу лише побажати гарного осіннього дня. Сподіваємося, що погода нас ще буде довго радувати приємними температурами. А якщо говорити з точки зору урбаністики, кожен з нас може зробити своє місто кращим, навіть не являючись експертами. Є дуже багато заходів, які відбуваються в місті, багато проєктів. Долучайтеся, цікавтеся, давайте свої ідеї, реалізуйте їх. Давайте жити в Полтаві разом. Дякуємо. Дякуємо. Сьогодні в нас вам, в гостях так. була експерт з урбаністики Ірина Пивовар. Дякуємо, що завітали до нас в студію і сподіваємося, що побачимося з вами ще. Дякую.